Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Значить, продовжуємо ми серіал. Сьогодні неділя, числа я не знаю, 9:30. І 8 градусів тепла, досить холодно, а дощ ліє як з ведра. Ну, менше з тим, дощ ми полюбляємо для землиці нашої добре. Правда, що було небагато, але ну вже як є. Пробуємо знайти сьогодні білі грибочки. Син не заявив бажання їхати в таку погоду. А я їжу в любу погоду. Навіть і в сніг буває. Так, ну, некомфортно, ясно. Особливо знімати на камеру. От чоботи бажано би було у вас. Не з дирочкою. Бо намокнуть ноги. І зразу і ви промерзнете. Я вам скажу, і руки досить прохолодно. Значить, я вже знайшов штук з десяток дрібних червонячків. Ми зайшли на червонячки. Заодно десь, може, і білого знайдемо. Може. Значить, який буде врожай, то попробуємо вам передати через камеру, що на даний час робиться. Робиться в лісі. Добре. Треба хоч щось зафільмувати. Фільмуємо червонячки. За якістю гарні. Отакої я назбирав молоденьких. Є. Отут червонячки є. Ось тут червонячок є. Так, ну йдемо робити порядок. Ну, знімати не дуже приємно, але будемо щось показувати. Раз камеру витягну, ще хочу показати, які калюжі в лісі. От калюшка, вона має до 30 см води. Так налило. Землиця вже насатилася дощем. Падав цілу ніч. Таке часто не побачиш. Червонячок у воді. Ну я води спеціально налив. То налив нам дощик. От він молодий червонячок. Виріс водиці. Правильніше можна сказати води, вода його залила. Попадаються червонячки, але самі молоді. Яка приємна несподіванка. От такий о. Білий грибочок. Красивенний. Ось іще один білячок. Це вже третій. Другий був дрібненький.
ці білячки мушу зняти на камеру. Гарна купочка. От. Один. Якраз на маринувку. Два. Три. Чотири. І от п'ятий. От п'ять. А тут два. Шостий. Під ялиночкою. Ось так. О, який красичок. Шість грибків, а там нема. Так дощ ля не перестає. Ах, робимо з ними порядок. Я вже далі до 20 штук білих маю. О, який красавець. Ну, а тут все краще. О. Оце грибки. Своє задоволення я вже отримав. Де виросли червонячки? Так, вроді не глибоко. О, червоняк в воді. Другий в березі. Ще не в воді. От які два, три навіть, тут один, другий білячок і третій білячок. Такі вони гарненькі, на маринуку вони годяться добре. Ось цю казку треба обов'язково зафіксувати. Дивіться, ростуть як підпеньки. Оце якраз у той момент зрізати, не зрізати. От якраз у цей момент. Видно, зараз ми його так зорово зафіксували, на камеру зафіксували, тепер будемо рахувати. А може нам удасться? Ні, вони не з одного. Вони з гнізда одного, але так, два. О. Чотири. Шість. І вісім. Вісім штук. Так. Тут ми прикриваємо, хай ні не сохне. Ні не гниє. Хай собі буде під лисичком. От такий результат. У-у-у. Сила. Вроді нічого особливого. Два грибка невеличких. Але вони просто однакові. Такі два грибочки. То, мабуть, братик, а то сестричка. То трошки більший грибочок. А.
Аж тепер полізуть червоні мухобори, от вони. До цього часу їх не було, білі були, а мухобори не було червоних. От білий у нас де сховався. Так. О. Такий о, невеличкий. Який цікавий грибок у мосі. От він. От такий о, грибочок. Ще знайшли молодих грибочків. От. Грибочок сьогодні молоденький. От які грибочки. Чудо. Ой, чудо, чудо. О, ще маленькі є. Маленькі закриємо. Хай росте. Зіваємо. Все, більше нема? Не бачу. Йдемо робити порядок. Хочу показати цікавий момент. В житті я так грибів ще не знаходив. Під пнем знаходив. Багато разів. Ну, щоб всередині пня білі повиростали. От і там два. Прямо всередині пня. Не знаю, чи видно. Зараз будемо діставати. От. От один. Другий є. О, так. Оце їхня хованка. І аж там внизу. Ой, чи я його дістану? Чи я його дістану? І там ще зародиш є. Ну, о. То є на метр у пні всередині. І ще там ростуть. Да, що таке природа? Як то може бути? Є там маленькі, ну хай собі ростуть. Ах. Ну накривати не будемо. Я вже хотів іти, а туди все ще один там. Ще один виріс. О! Ще один білиця. Такі о чотири. Сила. От і завершуємо поїздку на Зимний Карпат. Рахую, поїздка вдалася. Грибочки молоденькі. Дощик випав досить рясно. Так що грибок буде. Буде, жари нема. Земля насатилася. Так що чекаємо, щоб гриби. Чекаємо, поки гриби будуть рости, так як мають рости, так як колись. Масово багато і всі назбирували. Показую результат. От такий у нас результат білих грибочків. Знизу десь кілограмчик червоняків, мабуть, є. Молоденьких. Ну, а вам бажаю
в 20 раз більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходьте до лісу, не забувайте. Як завжди, не забудьте, щоб ви в себе вдома. І будьте добрі, не смітіть, щоб не дихали ні ви, ні діти, ні правнуки. Тим перегноєм, що буде нити. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до скорої зустрічі. Я не знаю, чи в горах такий результат буде, як в низинах. В горах все-таки холодніше.